Рухаємо головою вправо та вліво. А тепер вперед та назад. Обертаємо головою по колу два рази в одну сторону та два рази в іншу. Обертаємо плечима 8 раз назад та 8 раз вперед. Розминаємо лікті 8 раз в одну сторону та 8 в іншу. Так само зап'ястки 8 обертів в одну, 8 в іншу. Тягнемо один бік. Та інший. І готуємось до наступної вправи. Звертаю увагу, що в цьому комплексі всі вправи робимо дуже повільно.